Із прапором через ледь не всю країну. Сьогодні до Дніпра прибув поїзд «Єднання». Він курсує від Рахова до Харкова. На своєму шляху проїжджає одразу 12 областей. Цього разу, окрім пасажирів, потяг віз український прапор. Доправити його планують аж до Маріуполя. У Дніпрі на полотні залишили символічний напис «Єдність нації». Це запорука цілісної України. Слава Україні! Чому це символічно? Тому що в умовах гібридної війни ми демонструємо всьому світу те, що Україна єдина. Єдина від Івано-Франківська і до Донеччини. Незалежно від того, де ви народились, де ви мешкаєте.